Україна проти Росії. У Газі починається наступний етап слухань Трибуналу ООН. Не потрібне непотріб, як Азія бореться зі сміттєвим імпортом з Європи і США. Від сватання до вінчання на Прикарпатті влаштували фестиваль весільного обряду. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Сьогодні у Газі наступний етап слухань Трибуналу ООН за позовом України проти Росії. Суд розгляне заперечення Федерації. Йдеться про звинувачення у порушенні Конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму та ліквідацію усіх форм расової дискримінації. Москва не вважає себе стороною спору у цьому питанні. Заявляє, що суперечності між країнами не мають стосунку до жодного договору між державами. В Кремлі і далі наполягають, що на Донбасі громадянська війна, яка не регулюється міжнародними конвенціями. Сьогодні перший раунд усних аргументів. Росія виступатиме першою, завтра свою позицію обґрунтує українська делегація. Нагадаємо, позаторік у січні Україна подала позов до Міжнародного суду ООН проти Росії. Серед звинувачень – надання зброї, фінансування незаконних формувань на Донбасі, обстріли житлових кварталів на Донеччині і Луганщині, збиття малайзійського Боїнгу, дискримінація щодо української та кримсько-татарських громад. До Міжнародного суду ООН Київ передав понад 17,5 тисяч сторінок доказів російської агресії. Українські правозахисники виступають проти повернення російської делегації до ПАРЄ. Сьогодні там можуть ухвалити рішення, що призведе до поновлення роботи Федерації в асамблеї. Це стане моральною капітуляцією Ради Європи за повного нехтування Кремлем правил організації. Будь-яка дискусія щодо зняття санкцій з Москви має починатися з вимоги звільнення усіх незаконно утримуваних українців у Росії та на окупованих нею територіях Криму і Донбасу. Йдеться у листі до регламентного комітету ПАРЄ. Звернення підтримали 12 правозахисних спілок, зокрема Центр громадянських свобод, Об'єднання родичів політв'язнів Кремля, Кримсос та інші. Нагадаю, Росія не бере участь у сесіях ПАРЄ з січня 2015 року після обмеження повноважень її делегації. І до ситуації на Донбасі. Під ранок бойовики обстріляли з протитанкових ракетних комплексів та зенітних установок околиці Кам'янки. За попередню добу противник 5 разів відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил. Біля Мар'янки і Пісків застосував великокаліберні міномети. В районі Гнутового ворог цілив з гранатометів і стрілецької зброї. Серед українських армійців ніхто не постраждав. Вояки дали гідну відсіч окупантові, знищено одного бойовика. Повітряні навчання в районі проведення ОС. Цього разу навички вдосконалювали бійці десантно-штурмових військ. Армійці одного з підрозділів стрибали з парашутом з висоти 600-800 метрів. Вправи виконували зі зброєю та спорядженням в умовах, наближених до бойових. Після приземлення штурмовики відпрацьовували низку супутних тактичних завдань з оборони та наступу. Серед десантників були й новобранці, що піднялися в небо вперше. Перший стрибок – це було щось неймовірне. Ці 3 секунди вільного падіння, маса емоцій, але обов'язково рахунок, без рахунку нікуди. Купол відкривається, і це, напевно, найбільше щастя, що він відкрився, він є, він над головою, білий, гарний. Дуже багато вражень. Навіть я не можу передати всіх своїх емоцій. Майже весь підрозділ досвідчених військовослужбовців, які проходять службу з 14-15 року, мають досвід. Коли приходить молоде поповнення, ми їх навчаємо, щоб вони бачили, що є на кого рівнятися, переймати бойовий досвід. У Білому домі підтвердили, що запросили Володимира Зеленського до США. Раніше інформацію про можливий візит президента України до Америки коментували тільки на Банковій. А вже напередодні ввечері джерело в адміністрації Трампа повідомило нашому спецкору Дмитру Янопченку, цитую, «Лист є і запрошення відвідати Америку з візитом справді надіслано. Однак дати взагалі не обговорювали». Кінець цитати. За словами політиків, у рамках майбутньої поїздки має відбутися особиста зустріч президента України з Дональдом Трампом. Проте ані формат, ані головні теми поки що не визначені. Хвиля телефонних замінувань триває у Луцьку. О 9 ранку повідомили про нібито закладену вибухівку у Волинській обласній лікарні. Через жорстокий жарт довелося евакуювати не лише персонал медзакладу, а й усіх хворих, і, зокрема, важких, які самостійно не можуть рухатись. Тож, окрім операційних служб, на місце прибули реанімобілі. Нагадаю, від 31 травня
Зловмисники повідомили про замінування більше ніж 30 об'єктів. Це житлові будинки, магазини, зоопарк, офіси політичних партій. Кожен обстежили вибухотехніки, небезпечних предметів не знайшли. За даними кіберполіції, електронні листи з погрозами надходять із серверів, зареєстрованих у Російській Федерації. 12 кілограмів бурштину виявили прикордонники пункту пропуску Раваруська. Українець намагався переправити камінь до Польщі. Щоб приховати контрабанду, переробив паливний бак своєї автівки, обладнавши там додатковий відсік. Правоохоронці витягли з нього пакети з необробленим бурштином різних фракцій. Відсьогодні набирає чинності новий український правопис. У Міністерстві освіти і науки рекомендують починати впроваджувати нові норми під час публічних виступів та ділових зустрічей, а також у театрі, кіно і літературі. У системі правил змінилося звучання та написання деяких слів, а частина допускає застосування і старих, і нових мовних приписів. Цьогорічних іспитів нововведення не торкнеться. Наразі в Міністерстві розробляють план поступового впровадження змін в освітній процес. Обов'язковими вони стануть не раніше, ніж за 5 років. Реформи дійшли до державних творчих шкіл. Умови навчання Мінкульт хоче змінити вже з 1 вересня. Зокрема, планують скасувати викладання співу та театрального мистецтва, а уроки за фахом скоротити. Вчителі бояться звільнення, батьки підраховують, у скільки їм обійдеться така новація. Анастасія займається музикою вже 7-й рік. У свої 16 вона лауреат багатьох конкурсів. Колись обрати арфу порадили вчителі. На фортепіано був перенабор, і ми з мамою подумали, чому не сходити на арфу. Ну, ми зайшли, я познайомилася з преподавателем, мені показали там різні прийоми, мені подобалось, і я залишилась. Попереду училище, а потім консерваторія. У музичній школі дівчинка займається з викладачем 3 рази на тиждень і щодня самостійно. Тож не розуміє, як можна навчитися грати на інструменті, якщо займатися лише раз на тиждень. А саме годину на заняття зі спеціальності передбачили чиновники в нових освітніх програмах. Таку реформу ініціював Мінкульт. Чи можемо ми говорити тоді про професійну підготовку, про формування навичок, які на цьому першому, другому, третьому роках навчання є дуже важливими. І тут важливим є саме періодичність занять, системність занять. При одній годині на тиждень системності бути просто не може. У дітей просто відбирають право на безкоштовну мистецьку освіту, кажуть учителі. Наприклад, у Києві батьки маленьких музикантів та художників платять в середньому 200 гривень на місяць. За ці гроші отримують 2 і навіть 3 уроки фаху на тиждень, а ще заняття із сольфеджіо, співу, музичної літератури. Нового навчального року дітей вокалу безкоштовно не навчатимуть. Це ще один пункт реформи. Індивідуальна робота викладача і учня, коли учень один на один працює з викладачем, і викладач чує і бачить ці нюанси, це є сама правильна і єдиновірний шлях. Але найстрашніше, реформа може залишити музичні школи без державного фінансування. Адже вирішувати, чи давати гроші на мистецтво, будуть місцеві громади. Активісти впевнені, що майже всі музичні і художні школи в селах позакриваються. Тому почали збір підписів під петицією щодо скасування наказів Мінкульту. Її підписали понад 13 тисяч українців. Наталія Шумакова, Богдан Савруцький, телеканал «Інтер». Шістнадцять людей загинули під час вибуху замінованого автомобіля на півночі Сирії. Понад 20 поранені. Серед них 4 дітей. Теракт стався у місті неподалік від кордону з Туреччиною. Здетонувало надвечір на ринку, коли там було велелюдно. Жоден з екстремістських угрупувань на себе не взяло відповідальність за вибух. Ізраїльська армія обстріляла сирійські позиції поблизу Дамаска. Під ракетний удар потрапило місто Кунейтра. Загинуло 3 бійців, ще 7 поранені. За версією військовиків, атака стала відповіддю на 2 ракетні удари, які Сирія напередодні завдала по ізраїльській частині Голанських висот.
У Венеції круїзний лайнер, пришвартовуючись, вирізався у туристичний теплохід. Аварія, ймовірно, сталася після того, як обірвався трос, який з'єднує круїзні судна з буксирами. Через сильну течію величезний корабель не вдалося зупинити. Двоє людей на теплоході зазнали легких травм. Чи є серед потерпілих туристів українці, наразі невідомо. Азія потопає у смітті. Через тонни непотребу з Європи, США та Канади країнам Сходу загрожує катастрофа. Чи є способи врегулювати проблему? Далі в сюжеті. Справжня дипломатична сутичка точиться між Філіппінами та Канадою. А виною всьому сміття. Пластик та інші відходи переповнюють порти Філіппін. Президент країни Родріго Дутерте навіть погрожував Оттаві війною. Після тривалих суперечок канадське сміття все ж вирушило додому. 31 травня з Філіппін вивезли понад 1000 тонн суховантажу. Усі витрати на транспортування Канада взяла на себе. Торгівля відходами – це неприйнятна практика, яка порушує права людини. Прикро, що більшість країн саме в такий спосіб позбуваються непотребу, який не можуть утилізувати самотужки. Сміттєва проблема стосується багатьох країн Сходу. Від 1988 до 2016 Китай прийняв 68 тонн пластикового непотребу зі США, Японії та Великої Британії. Однак торік Пекін заборонив сміттєвий імпорт. І західні держави вимушені були шукати нові шляхи збуту. Один із них простягається до Малайзії. Ми тут, щоб закликати розвинені країни переглянути свою політику щодо пластикових відходів і припинити відвантажувати сміття на території країн, що розвиваються. Якщо непотріб вирушить до Малайзії, ми повернемо його назад. Сміттєва війна привернула увагу світової спільноти. Екологи закликають ратифікувати Базельську конвенцію ООН, що врегульовує транзит та утилізацію небезпечних відходів. 12 травня в Женеві 187 держав підписали пакт про боротьбу з пластиковими відходами, що фактично є додатком до конвенції. Основна мета документу – зменшити кількість пластику, що потрапляє до океану. За підрахунками експертів, щорічно в моря та океани викидають понад 8 тонн пластику. Наразі ця проблема залишається гострою не тільки для країн Сходу, а й для всієї планети. Аліса Орлова, Ірина Крамарчук, новини, телеканал Інтер. Американські компанії можуть покинути Мексику. Дональд Трамп пригрозив, якщо тамтешня влада не припинить незаконну міграцію у США, американські компанії, які мають у цій країні свій бізнес, згорнуть його і повернуться до Штатів. За словами очільника Білого Дому, дії Мехіко недостатньо рішучі. Президент запевняє, уряд Мексики може врегулювати міграційну кризу за день, якщо захоче. Натомість він лише направляє до Штатів делегації для мирних перемов. Кім Чен Ын з'явився на публіці разом зі своїм начебто репресованим першим заступником. Кім Йон Чхоль був головним відповідальним за переговори зі США, які минули не дуже вдало. За даними південнокорейських газет, держслужбовця відправили на каторжні роботи в одну з північних провінцій. А дехто навіть повідомив про його страту. Однак інформаційне агентство Північної Кореї оприлюднило відео, на якому Йон Чхоль живий і здоровий супроводжує північнокорейського вождя та його дружину на концерті. Папа Римський вибачився перед ромами за століття дискримінації. В останній день свого візиту до Румунії понтифік зустрівся з ромською громадою та від імені всієї католицької церкви перепросив за роки приниження і зневажливе ставлення. За його словами, цей народ століттями зазнавав репресії і переслідування. За історичними хроніками, тільки під час Голокосту вбиті сотні тисяч ромів. Папа Римський закликав не судити необачно та не породжувати забобони. Історія показує, що католики теж можуть піддаватися злу. Я хотів би перепросити за це. Перед церквою і Господом прошу вибачення у вас. За всі ті часи в історії, коли ми дискримінували, жорстоко ставилися до вашого народу чи просто дивилися скоса. Винищувач Spitfire виставили в головній залі залізничної станції Лондон-Бридж. Це копія відомого літака в натуральну величину. Такі машини вели повітряні бої з німецькою авіацією протягом усієї Другої світової війни. Spitfire зустрічатиме пасажирів до 6 червня, коли відзначатимуть 75-ту річницю дня звільнення Західної Європи від нацистів.
У Гімалаях зникли 8 альпіністів. Вони піднімалися на східну Нанда-Деві, одну з найвищих і важкодоступних вершин Індії. Серед зниклих 4 британці, 2 американці, австралієць та індієць. Усі вони були частиною команди з 12 людей, яка почала сходження ще всередині травня. Однак повернулися лише 4 з них. Альпіністів розшукують уже тиждень, але жодних слідів поки що не виявили. Освоїти місяць, розробити альтернативні джерела енергії та позмагатися у боротьбі з умом. Все це вміють роботи, яких створили українські школярі. Напередодні відбувся національний відбір на Всесвітню олімпіаду з робототехніки, у якому змагалися тисячі учасників з усіх куточків України. Які вони роботи майбутнього? Дивіться далі. Ми його називаємо Льоша. Ось це просто робот-друг. Цей пластиковий механізм поцікавиться у вас як справи, заспокоїть, якщо вам погано, і викличе поліцію у разі небезпеки. За допомогою спеціального мобільного додатку робот визначає рівень гучності у квартирі. Якщо він зависокий, викликає правоохоронців. Ми розробили цей проект для того, щоб привернути увагу до такої дуже важливої проблеми, як насилля у сім'ї. В Україні щорічно понад 3 мільйони дітей стають жертвами або свідками насилля у сім'ї. Тому ми розробили проект робота, робота-друга, який зможе морально тебе підтримати та у якійсь мірі захистити тебе. У тебе є робот, значить ти не один. Цей проект – один із кількасот на всеукраїнському фестивалі робототехніки. Вже 11 років поспіль столиця приймає команди дітей з усіх областей, які змагаються за право представляти Україну на Всесвітній олімпіаді. Ми збираємо найкращих робототехніків, найкращих архітекторів, дітей, які захоплені від нових технологій, які хочуть і бачать себе в цих професіях. Якраз це такий фінал, коли ми вибираємо найкращого робототехніка. У нас тут є і розумний транспорт, є і альтернативні джерела енергії. Роботи учасників не повторюються. В кожного своя розробка, яка пройшла не одне випробування перед фестивалем. Цей робот розроблявся вже годами. Я його робив один рік. Він в мене вже на 4 олімпіадах бував. Тоді він займав 4 місця. І він в цей раз побудив. На цей захід щороку приходять родинами. Спочатку споглядають, потім самі стають учасниками. Впечатлення дуже хороше. В цьому році все проходить на вищому рівні. Діти всі отлично виступають, і ми теж. Національний відбір вирішить, хто саме поїде восени до Угорщини на міжнародний етап змагань, де представлені 85 країн. З 500 українських команд лише 10 отримують право боротися за світове визнання. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. У німецькому місті Дюльмен, за давню традицію, кремезні парубки приборкували рідкісних поні. Юнаки, їдучи навскач, відбирали і виводили з табуна молодих жеребців для спарювання. Так контролюють кількість дюльменів. Розлучатися з гуртом цього разу довелося 24 поні. Вони повернуться у вересні, коли сезон парування залишиться позаду. Щороку це шоу збере десятки тисяч глядачів. Цікаво спостерігати за тим, наскільки професійно чоловіки ловлять коней. До слова, у мене склалося враження, що тваринам це теж до вподоби. На Буковині напередодні відкрили пам'ятник знаному хореографу, художньому керівнику ансамблю «Смеречина» Валерію Васькову. Саме в ньому починав свій творчий шлях Василь Зінкевич задовго до появи «Червоної рути». Про легендарного хореографа і танцювального новатора. Дивіться далі. Ці стіни танцювального залу в невеличкому містечку Вижниця бачили не одне покоління артистів. Саме тут півстоліття тому заснували знаний у всьому світі танцювальний колектив «Смеречина». Ось у нас є дуже цікава фотографія, на якій є учасники 50 років назад, де Зінкевич був керівником нашого ансамблю. Він створив цей ансамбль в свій час ще задалеко до пісні «Червона рута». Згодом колектив очолив Валерій Васьков і почав старанно вивчати буковинський фольклор. А відтак «Смеречину» перетворив з аматорського колективу на театр буковинського танцю. Було додано такий колорит, смак, живописність в хореографію, в живописність костюмів,
додалася аутентика. За півстоліття існування колективи змінилися артисти і танцювальні вистави. Єдине залишилося незмінним раритетні костюми. Тому що є свої техніки. Техніка зав'язування хусток на кожному танці, вона є різною. Так само плахти, юбки, треба буде додати сорочки, прикраси. Дуже багато використовується. Справжнім проривом Смеречини вважають композицію «Маланка» про гуляння під час різдвяних свят. Танцюристи тривалий час виступали із Софією Ротару, отримали сотні грамот та відзнак. І все під керівництвом саме Васькова. Сам купляв за свою зарплату, мізерно. Ночував, віднював тут у цьому будинку культури. Сам шив навіть чоботи, віночки сам робив. Я кажу, ти ще вишивав? Він каже, я б і вишивав. Та наприкінці 90-х через відсутність фінансування Васьков переїздить до Португалії. До Буковини він так і не повернувся. У 2015-му помер. На згадку про геніального хореографа в його рідній Вижниці відкрили пам'ятник. Символічно біля нього танцює Смеречина. Бронзовий монумент встановили перед будинком культури, в якому працював Васьков. Тепер тут планують влаштовувати танцювальні фестивалі. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Від сватання до вінчання. На Прикарпатті відроджують давні звичаї. У селищі Обертин відбувся фестиваль весільного обряду. На святі показували етнічне вбрання покутських молодят, як колись пекли весільний коровай, ставилися до сваталися та брали шлюб. Бачили весільні традиції мої колеги. Сватання. Саме з цього починається весільний обряд. В Обертині, за традицією, хлопець іде просити руки дівчини до сходу сонця у супроводі родичів та друзів. Кількість сватів обов'язково має бути непарною. Щойно батьки благословляють, майбутні молодята починають планувати весілля, на яке самі запрошують гостей. Просили мамо, тато, і я вас дуже прошу, аби ви нас прийшли на весілля в Обертин. Далі найвідповідальніший момент – випікання короваю. Кухарок скликають з усього села, обирають жінок за особливим критерієм. Це цілий обряд, коли приходять кухарки, жінки приходять з села, щоб вона не була розлучена, щоб вона не була вдовиця, щоб вона була гарна господиня. Тільки тим дозволяють випікати молодим коровай. Головне дійство у день самого весілля. Спершу одягають нареченого, на пояс чіпляють тубівку, підперізують спеціальним поясом, черезом, який символізував силу юнака. А завершує образ чорний вишитий сардак на правому плечі та капелюх. Головний атрибут – захист легіня – це його капелюх. Капелюхи прикрашали завжди пір'ям з домашньої птиці і ковилою. Наречено одягають у вишиту сорочку-сукню. Зверху гофрована накидка, яку на покутті називають фатою. На талії спеціальний пояс із вовняної кольорової пряжі – крайка. Та головний атрибут молодої – вінок, який для неї плетуть незаміжні дівчата. До церкви молодята йдуть пішки через усе село під музичний супровід та весільні співи. Загалом на фестивалі можна було побачити найцікавіші фрагменти весільних традицій покуття одразу кількох сіл. У кожного в селі є свої традиції. Як в'яжуться віночки, як молоду зав'язується. І з загрози того, щоб воно не зникло, я запропонував районному відділу культури Тлумацькому, щоб ми організували такий фестиваль весільних традицій. І 10 навколишніх сіл відкликнулись. Організатори фестивалю сподіваються, давні звичаї візьмуть собі на озброєння сучасні молодята. І вже подумають, щоб зробити це дійство традиційним. Катерина Сривкова, Жанна Дучак, Зановій Автанас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Понад 700 тисяч болівальників вийшли на вулиці Ліверпуля зустрічати футболістів рідної команди після перемоги в Лізі чемпіонів. Головну площу міста заполонили сотні тисяч людей у червоному. Криками та оплесками радісні фанати зустріли автобус з гравцями та тренерами. Вони запускали фейерверки та скандували назву клубу. Ліверпуль вшосте став переможцем турніру. Попередня перемога була майже 15 років тому, тож для шанувальників клубу цей день довгоочікуваний. Це просто фантастично. Ми з першої ночі на ногах. Ледве змогли купити квитки на потяг, бо приїжджає чимало шанувальників з усього північного заходу Англії. З Блекпулу, з Престона, звідусюди. Поїзд був просто переповнений людьми. А сьогоднішній вечір не передати словами. Фанати Ліверпуля найкращі у світі.
На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка і побачимось завтра на Інтері.